Тож ми продовжуємо програму Prime Аналітика. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. Зі мною в студії політичні аналітики Олександр Мусієнко, перепрошую, та Олексій Калініченко. Далі говоримо про таке. Відзавтра Генпрокуратура втрачає функцію слідства. Бурісма була одним із інструментів виведення крадених грошей з України, заявив Дубінський. Справа нардепа Дубневича. Підозрюваному досі не наділи електронний браслет. У Світовому банку порахували прибутки для України від продажу землі. Відзавтра Генпрокуратура втрачає функцію слідства. Як під час брифінгу повідомив очільник ГПУ Руслан Рябошапка, відомство вже передало всі свої справи для подальшого провадження до Державного бюро розслідувань, Національного антикорупційного бюро, Служби безпеки України та Нацполіції. Він також зазначив, що з 21 листопада Генпрокуратура втрачає право відкривати і проводити розслідування. Завтрашнього дня відповідно функції досудового розслідування будуть здійснювати ті органи, які визначені Конституцією та законами. Але що відбуватиметься із кримінальними провадженнями, які є наразі у слідчих підрозділів органів прокуратури? Станом на зараз ми передали практично всі кримінальні провадження, залишилась буквально невелика частина, з десяток, можливо, трохи більше. Більша частина цих справ була передана за належністю до Державного бюро розслідувань, велика частина була передана до Національного антикорупційного бюро, а також до Національної поліції та Служби безпеки України. Отож, пане Олексію, до вас перше запитання. Ви зараз переносили цю дату з функціями цієї Генеральної прокуратури. Як ви думаєте, чому саме зараз вирішили і завтрашнього дня? Що сталося? Чому Генпрокуратура визнана такою, яка не вартує для продовження знов цієї функції? Ну, тому що було визначено законодавством і кримінальним процесуальним кодексом, що з моменту створення Державного бюро розслідувань, відповідно, підслідність по справам прокуратури отримує ДБР. Просто цей процес затягувався в силу організаційних причин, тому що, як ми знаємо, ДБР існувало формально більше року тільки на папері, був директор, але не було там толком ні приміщення, не було кадрів набрано і не було інших моментів, врегульовано саме для діяльності цього органу, тому він не працював фактично. Після того, як він уже запрацював на повну силу і продовжується реформа прокуратури, то виконали те, що передбачено законодавством. У нас законом передбачено передати ці справи і передбачено кримінальним процесуальним кодексом підслідність по цих справах. Прокуратура вже формально не може юридично їх здійснювати. Тому, звичайно, вони були змушені ці всі справи передати відповідно за підслідністю по статтям там СБУ, ДБР, НАБУ і так далі. Пане Олександре, вони це зробили. Для статусу Генеральної прокуратури це яким чином це вплине на сам статус? Ні, ну це нормальна функція, тому що практично ніде в світі прокуратура не займається слідством. Прокуратура займається процесуальним наглядом, а також представляє інтереси держави в суді і підтримує державне обвинувачення. Це функції прокуратури. Вони наглядають за законністю діяльності правоохоронних органів і здійснюють представництво в судах по обвинуваченнях, які вже відповідно розслідують під їхнім наглядом. Тому це абсолютно нормальна, я думаю, реформа, вона була правильна. Я підкреслюю, що практично ніде в світі прокуратура не здійснює функції слідства. Тому цей рудимент радянської епохи, від якого треба було, звичайно, позбутися, і добре, що це сталося. Дякую вам, пане Олексію. А чи вважаєте ви, що в зв'язку з тим, що забрали ті повноваження, що там скоротять і, відповідно, звільнять тих людей, які, власне, працювали в слідчому апараті Генеральної прокуратури і на місцях? Причем еще уберут тех, которые представляют из себя интерес как профессиональные сотрудники. Да? То есть люди, которые понимают хотя власне, бы процессы. Чи це не будет так, что навчені люди до чогось там навчені, вони просто підуть іншу, десь до себе знайдуть, але реально ми ще на один
на одну планку понизимо рівень правоохоронної системи України? На самом деле я склонен это расценивать как демонтаж правоохранительной системы Украины. То есть это один из элементов, один из этапов, по сути, уничтожения государственности. Это дуже резонансна заява. Прокоментуйте. Почему я так думаю? Ну, во-первых, на сегодняшний день очень большое количество разнообразных следственных органов развелось, да, которые, по сути, это ничего не делают. То есть, что со, как что не делают? Они борются один с другим. Ну, понятно. При этом они ставят палки в колеса бизнесу, да, который хоть как-то пытается развиваться, да, еще в этих условиях. И тем самым шантажируют достаточно как бы успешных людей, которые, ну, вынуждены, может быть, даже в какой-то степени идти на какие-то уступки, либо сдавать часть своих интересов в плане долевых каких-то там моментов в бизнесе. Это я свое сугубо личное мнение, исходя из общения с людьми, высказываю. Вот. Ну, еще раз говорю, на мой взгляд, это идет демонтаж правоохранительной системы, потому что часть полномочий у Генеральной прокуратуры отобрали, передав это в НАБУ, потом в САП, в бюро расследований государственное. И тем самым получается, в принципе, у нас как бы основной надзирательный орган, он начинает терять свои функции как таковые. Потому что, по идее, логично было бы, если бы они, я имею в виду Генеральную прокуратуру, имела возможность все-таки тоже проводить свои параллельные расследования для того, чтобы, может быть, повысить эффективность своей работы. На данном случае этот инструмент отбирают, и мы видим бесполезность НАБУ, абсолютную несостоятельность САП. И, ну, я не знаю, как будет работать бюро расследований, но Генеральной прокуратуры практически уже крышка. Пане Олександре, зважаючи на те, що от сказав пан Олексій, що це відбулося брунькування органів, правоохоронних органів, хоч дехто їх називає владоохоронними органами. І так виходить, що шансів потрапити навіть фахівцям з слідчого апарату Генеральної прокуратури, потрапити, скажімо, до ДБР там, чи до НАБУ майже немає, бо там вже укомплектовані штати. Чи зможе це мобілізувати, будь ласка, оці структури, які зараз, по суті, взаємопоборюють один другого, і допомогти у боротьбі з корупцією? Бо, адже я глядачам нагадую, Україна по антирейтингу, тобто по рейтингу корумпованості влади, вона займає перше місце в Європі. Я думаю, що це дуже умовний рейтинг, тому що, мабуть, є держави і корумпованіші, просто нам про це не розповідають. А щодо загалом ситуації з прокуратури, то, ну, ДБР, НАБУ, штат цих працівників, він складається більшою частиною зі слідчо-прокурорських працівників. Якраз вони заповнили ці всі структури. Так? А ті посади, які вивільняються, їх буде незначна частина, якщо ми говоримо про Генеральну прокуратуру. Якщо ми говоримо про інші прокуратури, то, звичайно, так, дійсно, багато людей втратять свою роботу. Вони навіть не подавали атестацію. Так, до речі, через переатестацію також. Черговий раз, яку вони проходять, і в тому числі через скорочення відповідних посад. Чи правильно я зрозумів вас обох як експертів, що загалом оце питання передачі повноважень слідчих і залишення тільки наглядових функцій з Генеральної прокуратури не допоможе державі в плані боротьби з корупцією? Та допоможе. Я навпаки це вітаю. Я вважаю, що прокуратура здійснювала до цього часу непритаманні функції. Вони не мають здійснювати функції слідства. Так визначено законодавством і так має бути. Це нормальна історія. І тепер, коли прокуратура буде займатися дійсно тільки наглядом, це піде на користь всім. Абсолютно. І я вам хочу сказати, знаючи багато чого з практики, дуже часто якраз прокурори, здійснюючи нагляди, якраз слідкують за тим, щоб слідчі і не виносили, і не звертались безпідставними клопотаннями про проведення обшуків, це те, що стосується бізнесу, і багатьох інших речей. Це фільтр. Дуже важливий. І от вони збережуть цю функцію. Дякую. А далі у нас є дуже багато антикорупційних органів. Чому? Зараз кажуть про те, що в ДБР будуть набирати людей, зокрема. Ну, тому що збільшиться повноваження, навантаження. Трубу міняти будуть, маю на увазі керівника. Пане Олексію, фактично ми знаємо, що попередній прокурор, маю на увазі прокурор, який був перед Русланом. Британець? Ну як, фактично, людина – це унікальний випадок, коли генеральний прокурор був без спеціалізованої юридичної освіти. Ми пам'ятаємо, як він призначався. Це, по суті, це і не прокурор був, це, по суті, був політичний діяч, який займався політичним піаром. Але він відійшов у минуле, він є політичний труп. Мене цікавить ваша думка.
Стосовно того, як сказав пан Олександр, це покращить боротьбу з корупцією в державі, чи навпаки ще зробить одну прогалину, через яку будуть корупціонери, особливо топ-корупціонери, прослизати? Ну, я хочу просто маленькую пример, небольшой, вернее, пример привести. Если мы вспомним там лет 15 назад, то коррупция, допустим, мы не говорили так, как мы говорим сегодня. И, собственно, объективно говоря, я даже не побоюсь этого слова, именно объективно, то сам уровень коррупции был не такой велик, не так велик, как сегодня. Но при этом у нас была Генеральная прокуратура, у нас была МВД. И, собственно, все. Те, кто занимался охраной правопорядка и борьбой с антизаконными какими-то явлениями. Да? На сегодняшний день у нас очень большое количество, там целая вереница различных подразделений, но при этом у нас уровень коррупции зашкаливает. А он действительно зашкаливает, потому что, ну, к сожалению, это наша беда. Дякую. Але дехто, до речі, і в тому числі я вважаю, що якщо існує МВС, існує прокуратура генеральна, і не треба було цього бронькування органів, бо тому що воно створило ще більший бардак. А ми йдемо далі. Компанія «Бурісма», екс-міністр екології Миколи Злочевського, була одним із сполучних елементів багаторічної схеми з виведення коштів з українського бюджету на рахунки американських інвестиційних фондів. Про це в ході прес-конференції повідомив журналістам депутат Олександр Дубінський. Він зазначив, що у схемі були задіяні колишні чиновники та вищі посадові особи країни. «Бурісма» является одним из связующих элементов, которые показывают, как деньги выводились в офшоры, потом оказывались в распоряжении американских инвестиционных фондов. Есть группировка, которая формировала подобного рода операции на территории Украины, добывая себе деньги, используя действующего президента на тот момент, господина Порошенко, его брокеров, и зарабатывала фактически на этом деньги, в том числе и Злочевского использовала, и Януковича использовала. Знаєте, особисто в мене склалася довіра до певних слів Дубінського. Він є епатажним політиком, але при тому всьому, коли я побачу біля нього Андрія Деркача, хто-хто, а Деркач в курсі всіх темних схем Бурісми. Ви підтверджуєте, що це, власне, була площадка для виведення коштів? І чи вірите ви, що будуть покарані? Злочевського ніхто не видасть, Ізраїль своїх не видає, але хоча б, бодай, то, що там казали топ-чиновники. Ну, тут треба сказати, що... Я так бачу, пан Дубінський зайнявся розслідуванням, просили зайнятися правоохоронні органи. Добре, що їм хватило мудрості не придумувати жодну справу там, де її немає, так? І це політично невигідно, і правовій площині цього не треба робити. Ну, вирішили, мабуть, що хай проведе своє таке незалежне, начебто, політичне розслідування. Це колишній журналіст-розслідувач? Ну, так. Да, ну, нехай проводять. З того, що я почув, я взагалі нічого там... Абсолютно дивного не почув, тому що з офшорами виводять гроші і так працює, мабуть, відсотків 75 великого бізнесу. Це на сьогоднішній день реалії, всі тікають від податків. Хто скаже, що він готовий платити величезні податки де-небудь, той злукавить і обмане. Тому зараз, от враховуючи оце, мені здається, що це просто для того, щоб підняти якийсь суспільний резонанс, показати, можливо, американцям, що йде якесь розслідування, вони намагаються якесь політичне провести, разом з тим, щоб ніхто не проводив розслідування в правоохоронних органах. Тому що я хочу нагадати, що принциповим чомусь є в цій ситуації, чому американці нічого не розслідують. От мене цікавить, американці, американські громадяни, так? Присутні офшорні компанії, в тому числі і американські рахунки, якщо вони там є. Чому всюди-сюще ФБР, яке згідно законодавства США має право екстериторіальності, тобто розслідувати будь-які правопорушення щодо своїх громадян навіть в Індії чи там десь в султанаті Бруней, в Бандерсарі Бегеван, будь-де. Так от вони мають право це розслідувати, чому немає жодної справи? Чому ніхто не розслідує і не звертається до України зі зверненням про надання правової допомоги, щоб було правильно? Вони це не роблять, так нащо це нам? Ну, а розслідування пана Дубінського, я ж кажу, це підігріти інтереси, так сказати, от ми щось робимо. Поки цього немає в правоохоронних органах, це ж так. Дякую, пане Олексію. Ну, ближче до геополітичної складової розслідування довкола компанії «Бурісма». Ми можемо це, власне, крізь лупу того, що назріває зараз в Америці. Тобто на перевиборах, я думаю, що як основний конкурент, якщо дійсно буде чоловік претендувати, чий син Хантер Байден був
власне, там одним із фінансових директорів в компанії «Бурісма» і отримав щомісяця немаленьку суму в нагороди американських доларів, то, власне, про геополітичну складову, і, ймовірно, чому саме зараз Дубінський це з цим меседжем організував прес-конференцію? Ну, с одной стороны, здесь надо рассматривать несколько одновременно идущих вариантов, сценариев, потому что, с одной стороны, это действительно подогревание общественного какого-то интереса, это попытка сделать какой-то резонанс, но это внутриукраинская тема исключительно, да, но тема Бурисмы – это все-таки тема, которая выходит за границу Украины, потому что она связана так или иначе с представителями американского истеблишмента. То есть это американская политика, даже не экономика, не что, а именно политика. Я думаю, характерно для всех краин – такие, как мы. Естественно, конечно, естественно. Ну, в данном случае, в любом... Эта тема, она будет и подниматься на поверхность, и будет уходить в глубину, в зависимости от той ситуации, которая будет складываться непосредственно в избирательной кампании Соединенных Штатов. И, как сказал пан Олександр, чему саме вибірковість? Справа тим, що ми зрозуміємо прекрасно, що це політична складова основна, тому що крадуть всі. Конечно. И в зависимости от перипетий избирательной кампании будут эту тему периодически теребить, для того, чтобы либо надавить, либо наоборот отпустить чуть-чуть ситуацию в противостоянии между республиканцами, ну в первую очередь Трампа, да, с демократами. Тут же не столько по Байдену удар, сколько по демократическому лагерю в первую очередь, потому что Байден это яркий представитель. Даже вне зависимости от того, будет он участвовать как кандидат, либо он отойдет и кто-то другой выйдет на первое место в плане борьбы за президентский пост, то в данном случае, в любом случае мы будем рассматривать это как удар и попытку, вернее, подкорректировать приверженность американского избирателя к точке зрения демократов, да, к демократическому представителю, кандидату. Поэтому в данном случае мы рассматриваем Украину как инструмент, ситуация, которая связана с нашей страной, это как инструмент давления внутри политического Соединенных Штатов. Тобто, на жаль, як об'єкт, а не як суб'єкт геополітики. Исключительно как об'єкт. Нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні, телефон ви бачите внизу екрану. І якраз говорять, що вже є дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Будь ласка. Значить, я звоню із Шостки, Сумська область. Будь ласка. Значить, у мене от такий вопрос. Я смотрю, от цього канал КРТ, от це, що сознали там ЦАП і другі органи, скільки-то органів, а в Совєтському Союзі було тільки АБХС, от це за воровство, і КГБ. І більше ніяких органів не було, було порядок. Но почему? Потому що була відповідальність, якщо за 50 рублей ты там воровал или что, уже тебя судили. Была и высшая мера наказания, все. А сейчас, получается, вот эти органы создали просто для Запада, чтобы просто, ну, глаза замыли. А так, получается, у нас сейчас в этом органах квартет. Дякую вам. Ну, пан Олександре, це якби дзвінок вічує. Людина, вона в минулому пам'ятає, що був порядок. І дійсно, коли був один фінінспектор замість цілого офісу податкової там, інспекції, податкової поліції чи міліції, був ОБХСник відділ у складі міліції і було управління КГБ. Ну, ми розуміємо, що це нічого не вернеться, але чому ж настільки неефективні? Це при тому всьому, що бюджет, по суті, у нас як поліцейської держави. Реально, більшість на бюджету йде на утримання всяких тих НАБУ і тому подібне. Ну, по-перше, щоб бути коректними, я не пам'ятаю, в Радянському Союзі точно не було вищої міри покарання за будь-які економічні злочини, тому давайте не... Більше 15 тисяч була смертна кара. Давайте не будемо зараз тут страшити і лякати, а от я знаю точно, де оселилися під Києвом, є чудові місця колишні ОБХСники, борці з корупцією, і як вони живуть, і які вони віли повибудовували. Тому знаєте що, а давайте згадаємо, як жила номенклатура радянська, не звідти йшла корупція. Щоб от знали, шановні слухачі і глядачі, що корупція йде там, де є несвобода, корупція йде звідти, де закручують гайки. Тому що, коли людина має можливість просто піти придбати якусь річ, їй не треба давати комусь на лапу, щоб їй цю річ дали без черги.
Ну, от звідки йде корупція. Пане Олександре, і те, що зараз йде істерія масова в Україні про те, що у нас корупція, у нас вона все з'їдає. Слухайте, у нас не в тому проблема. Ми шукаємо проблему, ми маємо шукати проблему в тому, як розвивати нашу економіку. А це значить забрати корупційні лазівки з державних підприємств, просто їх продати в приватні руки. Забрати лазівки, дати максимальну лібералізацію і свободу бізнесу. Ми повинні дати, щоб люди заробляли. Італія приблизно не менше корумпована країна, ніж Україна. Але вона живе набагато багатше. Вона входить в країну Великої Сімки, в склад країн. Чому? Тому що там дали людям, створили умови для бізнесу, дали можливості заробляти і так далі. От до чого треба прагнути. Якщо ми до цього будемо прагнути, все. У нас кількістю репресій, кількістю тим, що будуть правоохоронні органи, Китай бореться з корупцією в КПК, бореться, толку. Дякую, мушу вам тільки заперечити, бо все ж таки мені вже 53 роки, і я пам'ятаю, які апетити були тих, скажімо, еліти тогочасної. Отак просто мені пощастило подружитися, і він мені був як старший товариш, і це колишній перший секретар, він тоді був Тисменського райкому Компартії, Микола Васильович Ілик, звісно, що він же в кращому світі, земля йому пухом, але я просто бачив його, скажімо, був в нього будинку, як він живе, які в нього меблі, які в нього, що він їсть і тому подібне. Повірте, те, що зараз слуги народу, я образно говорю не тільки за фракцію, тобто держиморди, як в народі часто кажуть, як вони собі дозволяють зухвало відриватися від народу, і те, як живе простий народ, який ледь-ледь зводить кінці з кінцями, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Пане Олексію. Ну, я заслушався, да, сразу начал там вспоминать тоже, искать свои какие-то... до речі, якщо у вас є реальні умови, бо тому що я знаю, що швидше всього, що були корупції і в тих органах, пам'ятаєте, був такий розслідувач Гдлян, коли була перестройка, і Іванов. Да, і да, потім да, да. Вони поїхали в Узбекистан, там вони того зятя Брежнєва, там, ну, були ситуації. Але при тому всьому ми зрозуміли, що це був виняток. Но дело в том, что, естественно, все зависит, в первую очередь, от морально-нравственного качества того или иного чиновника, который занимает тот или иной пост. Да? И в зависимости от этого, естественно, и можно судить, там, допустим, о возможности его коррупционных возможностях. Но, опять же, вот я с Александром в данном случае согласен в том плане, что коррупция, она везде есть. И у меня есть формула по поводу того, как определить уровень коррупции в той или иной стране. Посмотрите на уровень ВВП, и примерно вот такого соразмерный будет уровень коррупции в этой стране. Поэтому наша страна, она не выделяется чем-то особенным. Просто так получилось, что на сегодняшний день коррупция – это один из инструментов давления на общественность, на общество, манипуляции обществом и так далее. Есть Transparency International, есть купа антикоррупционных организаций, световых, шанованных, которые четко визначают в рівні корумпованості, яка держава займає яку... Ну, это заангажированные организации, которые тоже... То вы не считаете Украину одной из наикоррумпированнейших стран Европы? Нет, я не считаю, что она самая коррумпированная и так далее. Потому что, ну, есть нюанс. Просто одно дело, когда коррупция системная, да, где все упорядочено, и каждый сверчок знает свой шесток. Другое дело, когда коррупция беспорядочная, как у нас. Вот за счет того, что у нас она беспорядочная, поэтому у нас много о ней говорят. И кажется, что у нас везде все... Мы коррумпированные, без сомнения. Но ни больше, ни меньше, чем, допустим, Соединенные Штаты или Великобритания. Просто там есть прослойка, которая имеет право использовать свое служебное положение. Дякую. А кому-то просто этого нельзя делать. Дякую. Поэтому их, конечно, будут там нагибать и сажать. Дякую. За коррупцию. Извините. Питание дискуссийное, да. Но мы идем далее. Народному депутату Ярославу Дубневичу досі не можуть одягти електронний браслет. Про це пише видання РБК «Україна» з посиланням на власні проінформовані джерела. За інформацією журналістів, браслет не одягає через технічні проблеми зі зв'язком. Сигнал браслета не щитується через слабке покриття. Через деякий час проблеми планують усунути і одягти пристрій стеження, так зазначає джерело. Ярослава Дубневича, нагадаю, підозрюють у причетності до розкрадання понад 93 мільйонів гривень «Укрзалізниця». Наприкінці жовтня Верховна Рада зняла з нього недоторканність, а Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 100 мільйонів гривень. Пізніше сума була знижена до 90 мільйонів гривень. Тобто, таким чином, звинувачується у розкраданні 93
А дали заставу 90, тобто 3 мільйони йому, як то кажуть, на прожиття ще вистачає. Ну, жарти жартами, але як ви вважаєте, оці проблеми з зв'язком, будь-то GPS-сигнал не щитується, це для того, щоб дати Дубневичу більш-менш так далі займатися тим, чим він займався до того? Тобто з прямими депутатськими обов'язками? Та ну, ж не факт, що він буде... Треба ж подивитися, яке він місце реєстрації сказав, і навіть не реєстрація, а фактичного проживання, де воно знаходиться. Рівненська область? Ну, от в Рівненській області, можливо, там десь... Рівська. Рівський, також, можливо, десь там віддалений район, де не бере сигнал GPS, ми ж не знаємо. Найближче до Львова район, до речі. Ні, розумієте, ну, це ж, до речі, з браслетами, це ж не перша ситуація, яка виникає. Їх взагалі деколи не вистачає? Так, да, і тому це, мені здається, вже системна проблема, може їх просто не вистачає. Може їх докупити, може їх модернізувати, може відремонтувати, я не знаю чого. Якщо їх брали по державних закупівлях або по тендерах, чи всього ж це брали найгірші, китайські, ні, ну, які швидко якось зладили? Ні, так почекайте, так у нас законом встановлена найнижча ціна і найкраща пропозиція. А як ви хочете? А хто може запропонувати найнижчу ціну з найкращою пропозицією одночасно? Китайці. Може, того треба просто включати браслет? Нехай договорить. Ну, китайці. Ну, ні, ну, це навіть суть не в тому. Я не думаю, що там Дубневич буде кудись втікати, але, звичайно, ситуація трошки анекдотична і комічна. Ну, я маю надію, що вона буде вирішена. Мені здається, що це взагалі суто технічний момент, який не впливає там на хід слідства. Якби, не дай Боже, він там уже втік кудись і через те, що браслет як не вдягнули більшість, речі, і не відстежили, це одна ситуація. Якщо він перебуває дійсно за місцем там проживання і просто цей браслет не спрацьовує, ну, мені здається, це просто технічний момент, який треба вирішити і все. А ви вважаєте в цьому технічний момент чи політичний момент? Так изначально, в принципе, я склонялся к той точке зрения, что когда назначили залог заставу, да, то в принципе уже было понятно, что скорее всего Дубневич может даже просто-напросто исчезнуть с поля зрения. Ну, а до речі, чому, на вашу думку, розмір застави навіть менший за розмір того суми розкрадання, яка йому буде в обвинувальному акті? Ну, исходя вообще из срока службы на железной дороге Дубневича, там эта сумма должна исчисляться не десятками миллионов. Ну, возможно, не зафиксованные эпизоды. Ну, вы понимаете, в них там в прокуратуре и тих всех набу має бути так, объект злочину, субъект злочину. Ну, у нас принято уже подозревать того или иного чиновника и по мере возможности вкидывать там в информационное поле те или иные обвинения в сумасшедших там каких-то, в сумасшедшем воровстве или коррупционных связях. А когда приходит дело уже, доходит дело до обвинения конкретного, да, то почему-то самое-самое минимальное что-нибудь выискивают, да, самое такое незначительное и предъявляют в итоге. В данном случае я поэтому говорю, что скорее всего, ну, договориться успели, наверное, и решили этот вопрос полюбовно. В данном случае браслет просто не включили, забыли включить. И поэтому вот так вот у нас получилось, как получилось. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, телефончик ви побачите внизу екрану. Далі продовжуємо. Уже не тільки стосовно Дубневича, а чому немає посадок? Пам'ятаєте, казали, весна прийде, будемо сажати, петрушку, як то кажуть, сажаємо петрушку. Чому зараз немає? І більше того, мені здається, Ренат Кузьмін вчора чи позавчора озвучив перелік топ-чиновників, які успішно працювали при владі ніби попередньої злочинної панди, потім при владі Порошенка і тепер в теперішній владі працюють. Ну так, а пан Кузьмін не казав, я чув ці слова пана Кузьміна, бо він це при мені казав. Він не казав при цьому, що він сам працював при всіх президентах, починаючи від Кравчука. Він не бачає в цьому дисонанс певний от того, що він каже. Він каже, я працював при всіх президентах, да, і от, починаючи з Кравчука. А іншим що, не можна працювати в системі прокуратури, в правоохоронних органах і так далі? На якихось посадах. Чому заступник міністра, який працював за попередньої влади, наприклад, не може працювати за цієї влади? Або якась інша посадова особа, якщо вона зарекомендувала себе непогано на цій посаді? Ну, тобто я з ним тут не згоден, і я не поділяю цієї логіки. Це краще, ніж коли перший запис в трудовій книжці міністр. Більше того, є більш інша проблема. Зверніть увагу, у нас була реформа державної служби і з'явились державні секретарі. Так, в міністерство. Були. Так от, державні секретарі якраз для того, щоб зберегти тяглість влади. Міністр іде, да, з вами погоджуюся. А
Що сталося по деяких міністерствах? Ми бачили охорони, здоров'я, інших почали, да, давайте державних секретарів прибирати. Ну це теж неправильно. Така вони пробули на посаді два роки. Я повністю вам погоджую. Ну, це не є посада, тому, міністра, це є політична. А це людина, яка там чиновник. У нас є телефонний дзвіночок, зараз ми продовжимо. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Будь ласка, ви в ефірі. Це Олександр із Черкащини. Будь ласка. Я хотів дещо прокоментувати. Мені вже за 60 років, і так трапилося, що я рік прожив у Німеччині. Біля Кьольна, Дюссельдорфа. Значить, у Німеччині 47% у державній власності. Вони трошки лучшенько живуть за нас. І от що кажуть корінні німці. Нам почали платити зарплату, як з'явився Радянський Союз. Це для вашого молодого гістя, який коментує, як тоді жили. Я тоді жив, а не він. Так що я саме лучше знаю історію і її учасник. Все, да, дякую. Вам в Кьольні Радянський Союз платив чи що? Ні, ну іде питання, що ви зачепили людину старшого віку. Кьольн що... це Західна Німеччина. Який Радянський Союз? Причому тут Радянський Союз до Західної Німеччини? Гаразд, ми з вами тоді перервали бесіду. Але, до речі, в контексті того, що дозвонювач говорить. Що у нас там за тема? Ні, ну як, у нас тема була, Кузьмін сказав про те, що, і ми говорили, по суті, про тяглість, тобто інституціоналізацію влади, і про те, що зараз свідомо ставлять неофітів до влади, знаючи, що вони не впораються. Можливо, комусь треба така слабка влада, коли перший запис в трудовій книжці, для прикладу, міністр. Ну вот в этом-то и проблема на сегодняшний день нашей страны состоит в том, что мы уже затронули тему правоохранительных органов, в частности прокуратуры, то в данном случае можно как раз вот проводить параллели и с другими ведомствами, с другими подразделениями, с другими государственными институтами, где вот как раз вот идет разрушение вообще системы государства. А, до речи, в контексте того, что этого... был скандал, что подслуховывали какого-то депутата, здається, цього Юзика с Кривого Рогу, і він сказав механізм, яким чином, скажімо, заступник міністра, така симпатична білявка, забув її прізвище, стала на посаду заступника. Ну, хоч це може бути, до речі, жовта... Да, так, це може бути просто вброс, там, для того, щоб ще більше роздуть, там, і більше було б там толків, пересудів. Яким образом там барышня попала, то вже, ну... Не нам сейчас судить, потому что, в принципе, мы не присутствовали при этих разговорах. Свечку не тримали. И да, и при этих процессах. Поэтому, но вот вопрос-то в том, проблема как раз вот в том, что вот когда ставят абсолютно неподготовленных людей на какие-то очень ключевые позиции в государстве, да, то в данном случае это, кроме как разрушением страны, я не могу назвать. И в этом я просматриваю далеко идущую цель. Уничтожить государственность в стране и... перепочинить украинскую территорию, ну, уже посмотрим, какому из заказчиков. В мире глобальных игроков много. Дякуємо. А ми йдемо далі до нашої найгарячішої протягом останніх тижнів теми, навіть для міських жителів. Україна очікує економічне зростання від зняття мораторію на продаж землі. Максимум воно може становити 1,5% на рік протягом наступних 5 років. Але для цього країна має створити прозорий та ефективний ринок. Про це йдеться у заяві Світового банку. Там зазначають, що наша держава має найбільші площі сільськогосподарських земель в Європі, однак продуктивність їх використання складає мізерну частину від тієї, яку мають інші європейські країни. Мораторій є великою перешкодою для залучення інвестицій. І минулого тижня, нагадаю, Верховна Рада проголосувала у першому читанні за законопроект, який скасовує заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Як казала Ольга Кобилянська, наш класик української літератури, наша земля крівцею і сльозами полита. Повертаючись, мені особисто, як мешканцю міста, нічого там не світить, хоч мені не подобається оця поспішність і ті всі політичні вимоги, в тому числі Міжнародного валютного фонду, які ставились до того, що обов'язково земля має бути в Україні товаром, враховуючи те, що наднизьку спроможність населення викупити, купити собі, придбати землю. Ваша точка зору. Світовий банк, він спотворює країну, чи, можливо, мізерна плодючість нашої землі, вона це просто в тіні справжня плодючість? Я думаю, спотворює родючість української землі
найчастіше орендарі, великі холдинги, які орендують за неринковою вартості зараз у пайовиків цю землю і зискують з неї, користуючись законодавством про оренду землі, яке передбачає дуже мало випадків для розірвання цього договору в односторонньому порядку, тільки невикористання землі за нецільовим призначенням або забруднення там і так далі. Тобто, там, а це довести, це треба доводити ще. Пане Олександре, тобто, з тим вони зискують, таке питання, яке теж цікавить глядачів. От, на вашу думку, оці наші вітчизняні орендарі, латифундисти, вони чимось кращі чи гірші від ймовірних, це ще ймовірних іноземних? Ну, орендар, розумієте, з тією системою оренди, яка є, коли посіяли якусь сировину, зерно, ріпак, там, соняшник і так далі, вже соняшникова олія, вже всі сміються з того, що пів України в соняшниках, вже тільки хто з ними не сфотографувався, ну, але це і смішно, і грішно. Так от, це виснажує ґрунти, але що треба, а що треба цим орендарям? Якомога швидше зібрати сировину раз в порти і продати. Все. Ну, 49 років оренди в них теж є? Ні, а власник – це людина, яка купила цю землю. Він зацікавлений в чому? Він що, зацікавлений купити землю, щоб вона бур'яном заросла? Він зацікавлений… Взяти дешеві кредити? Взяти кредит, вкласти гроші. От коли нам кажуть на сьогоднішній день противники ринку землі, вони кажуть… До речі, ви озвучите глядачам, ви прихильник землі того, звичайно, що земля була товаром? Звичайно, звичайно, однозначно. І якщо коли... ви уточні, а ви? Я проти. О, це, до речі, дві точки зору, так, ми його говоримо. Коли нам кажуть, що прихильники мораторію, з 2001 року одна пісня. Вони ж людям забивали мізки, значить, ми піднімемо село, вам буде оренда землі, ви тут підніметесь, ми все дивимося ці роки, село виїжджає, демографічна ситуація на користь зменшення, ніяк де село не розвивається толком, так слухайте. І вони кажуть, збережемо же цю ситуацію, воно буде розвиватись. Як розвиватись? Я наводжу конкретні приклади. От коли показують таблиці, де в нас є цілі райони або області, да, цілі по 2-3 райони, які збирають там, наприклад, умовно кажучи, по 15 мільйонів, а потребують 70-80. Тобто отримують державну субвенцію. Кажуть, як ви за рахунок чого ви будете це село піднімати? Плюс експортери продукції ще й отримують ПДВ потім. Так, так вам треба ж якісь сюди привезти інвестиції. Хто прийде в село інвестор, як не якийсь сільськогосподарський виробник, який побудує якусь ферму, який створить робочі місця. Я вже дійшло до того, що деякі депутати, які там від Батьківщини, від інших, вони ледь не серпом пропонують обробляти цю землю, вони вже проти джондірів, проти комбайнів. Слухайте, ми зайшли вже до такої ситуації, ну, у межі вже куди далі не можна було цю проблему от замовчувати і казати, вона не вирішується. А що Тимошенко не хотіла у 2008 році? Ну, показували ж її проєкт закону, зараз її уряду. Зараз противник, так. Ну, тому що, чому? Тому що через те, що вони людям задурювали голови, і вони на тому, що задурювали голови, обирались в подальшому в парламент. І, звичайно, вони зараз дивляться соціологічні дослідження, більшість населення проти, дійсно проти. Чому? Тому що всі казали, що село загине, якщо продати. А зараз воно процвітає. От зараз українське село просто цвіте, і ми продовжимо мораторій, і воно буде розцвітати далі. Тільки розцвітати в переносному значенні. Дякую. Ну, пане Олексію, я теж ретранслюю думки багатьох українців, які вважають, що в Україні немає більше, не залишилося жодних активів. Тобто, ми пам'ятаємо, то, що в 90-х роках, буцімто, кожен з нас за приватизаційні ті ваучери отримав, тоді всі 99% заводів і фабрик пішли під металолом. Кажуть, що єдиний актив, який залишився в Україні, це робоча сила кваліфікована і земля. Тому, будь ласка, обґрунтуйте свою точку зору і, можливо, опануйте вашому візаві, що він каже, що земля може бути товаром. Чому, на вашу думку, земля не може бути за жодних обставин товаром? Ну, я не настолько категоричен в том плане, что земля не должна быть товаром, потому что я в данном случае против на сегодняшний день вот того, что происходит. А, то тут мораторий, вы за продолжение. Да, тут даже не столько мораторий, потому что меня интересует, чтобы у земли был хозяин. Собственник – это очень расплывчатое. Ну, в Голландии сторичная аренда, это хиба не хозяин?
Вот дело в том, что вот собственник – это очень расплывчатое понятие. Собственником может быть любой, да, тот, у кого есть деньги в кармане для того, чтобы приобрести тот или иной участок земли. Вопрос, как этим участком земли данный собственник будет распоряжаться. По-хозяйски, то есть сберегая этот ресурс земельный, не перегружая его пестицидами, ядами, химикатами и так далее. Либо он будет все-таки бережно относиться к этому. Якщо, наприклад, на хозяйський підход. Дивіться, ви от часто тим маніпулюють, що буцімто сівозміни дотримання, випалюють чорноземи рапсом. А якщо, скажімо, запрацюють наглядові органи... Вот, к этому я хочу подвести. А функція государства контролювати, как правильно сказать, качество, да, использования землей, которую этот хозяин имеет под собой. Ну, сучасні технології існують. В Ізраїлі взагалі вирощують на гідропоніці, і вони годують цілу Європу овочами і фруктами. Ну, давайте не будемо забувати, що які ґрунти в Ізраїлі. Так гідропоніка, да? Там взагалі не на ґрунті. В тому просто... і діло. І які ґрунти у нас. От, допустим, Єгипет. Єгипет 4% плодородної, навіть не плодородної, а землі пригодної к житті. Тобто 96% пустині. Но, тим не менше, Єгипет, якщо посмотрети Госкомстат, поставляє в Україну картошку, ну, це все долина Нілу, це так звані так елювіальні ґрунти, тобто це намули, це самі такі в тому плані, ну, кошерні ґрунти. Понятно, но я говорю о том, что сама ситуация, страна, где 96% пустыни, поставляет Украину, где наибольшее количество родючих земель, да, сельхозпродукцию, ну это уже просто дикость. Я говорю, опять же, возвращаясь к тому, что украинской земле нужен хозяин. Будет это человек, который купил эту землю и ее обрабатывает, или будет это человек, который имеет эту землю и сдает ее в аренду, в данном случае не столь важно. Важно, чтобы государство осуществляло действенный контроль, который обеспечил бы сохранность плодородных земель. И желательно, чтобы эти земли приносили доход тем людям, которые на ней работают. Как в виде собственника, так и в виде рабочих, которые там трудятся. Мені дивно, чому немає дзвінків. Здається, така тема, що хвилює зараз все українське суспільство. Я нагадую нашим глядачам, що ви зобов'язані долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Телефон ви бачите внизу екрану. Будь ласка. Пишіть, як таке, дзвоніть, пропонуйте. Пане Олександре, в продовження цієї теми, ви почули аргументи пана Олексія, який є, скажімо так, противником, щоб земля була товаром. Чи вважаєте ви, що довгострокова оренда чимось відрізняється від постійного володіння? Ні, я маю на довгострокове, це понад 50 років. Звичайно, я виступаю за те, щоб можна було концентрувати в своїх руках приватну власність, землю. Це є нормально. Я хочу нагадати, що, в принципі, на теренах України завжди було притаманна приватна власність на землю і за царської Росії, і за Польщі. Виділялися відповідні наділи в приватну власність. За Радянського Союзу якраз там це було націоналізовано, колективізовано у власників, вилучено незаконно. Хочу нагадати. Як ти кажеш, навіть відбито в народу охота працювати. Значить, ну, ми ж бачимо категорії, от зараз так, от багатьох людей, кого не спитаєш, здати в оренду або продати навіть готові там. А багато хто й не готовий продавати, але кажуть, що ми хочемо право розпоряджатись. Так, стоп, продати одне діло. А чи готові ви, наприклад, як прихильник, щоб земля була товаром, чи ви маєте можливість купити землю? Так, почекайте. Я, наприклад, не маю можливість купити, наприклад, особняк на Печерську. Але хтось же має можливість це купити. Так що, не давати тому, хто має це зробити, право купувати? Ми маємо стежити тільки за дотриманням конкуренції. Тобто, щоб не зосереджувалися монополії на ринку. Так? Не було домінуючого становища. А хіба це чесно, коли 99% населення не мають можливості купити землю, а тільки 1%? Ну, чого 99% немає? Ви думаєте, що якщо буде 2000 доларів за гектар, 99% населення в Україні не має 2000 доларів? Ну, 98% не має 2% купити. Ну, слухайте, давайте вже не будемо настільки... Ні, ну, гратися з процентом не будемо, але йде за принцип сам. А чого ви думаєте, що хтось, що тих, хто хоче купити, їх більшість з тих 98%?
Зараз у цих у багатьох із цих 98% є свої паї, вони їх обробляти не хочуть. А ви хочете сказати, що вони, крім своїх паїв, готові купити ще гектар-два землі? Ну, перше, треба, тому що, щоб обробляти землю, треба мати мінімально, як то кажуть, для цього і сільськогосподарське те все бажання треба обладнання. Мати, бажання працювати треба мати. Це в першу чергу, що треба мати. Такі теж дуже важлива річ. От і все. Так условия всі однакові по всій країні, як для одного бізнесу, так і для другого. Це оці всі утопії про те, що фермерство піднімає країну, це все зараз велика ілюзія і обман. Насправді є юридичні особи, є великі компанії, які, звичайно, зосереджують земельні банки, які отримують кредити, які мають гроші для того, щоб вкладати. Ну, у них є можливість по лізингу взяти техніку. Подивіться, виробники, які є, наприклад, французькі, бельгійські, нідерландські, швейцарські, куди не гляньте, це переважно юридичні особи, які відкривають свої філіали в різних країнах Європи, в ЄС, тому що їм є це можливість зробити. І от коли в Черкаську область хоче приїхати французький фермер, а йому кажуть, ви не можете тут те, бо тут те обмеження, а він каже, я хочу поставити корівник, збирати тут молоко і до цього корівника провести дорогу. Це погано для села? Це погано для робочих місць? Але він каже, я би хотів купити тут землю. Для того, щоб нею, щоб вона була в моїй власності, щоб я розумів, що завтра оця умовна оренда, хтось не прийде, якісь рейдери не закупить. Ну, ви самі казали, що політики накрутили, самі накрутили людей, що вони тепер зараз пожинають плоди тої пропаганди, яку вони вкладали попередньо. Чому? Тому що політикам вигідно. Політикам вигідно бідні сільські громадяни, які вірять в оцей популізм, які вірять в те, що завтра прийде якийсь месія, скине по мільйону доларів на кожне село, на кожен населений пункт, і воно розцвіте ні звідки. А немає політиків, які чесно прийдуть і скажуть, ви подивіться, ваш регіон дотаційний, і взяти гроші, створити вам диво, я зараз не маю можливості, крім того, щоб залучити сюди того ж самого французького фермера, який побудує цей корівник. Оце було би чесно. Але це, звичайно, непопулярна позиція, тому що політики задурюють голову і кажуть, ну, ви знаєте, ми прийдемо, відродимо село, все буде супер, у вас будуть дороги, ФАПи, все-все, поставте галочку. Люди ставлять, окей. І оце по замкнутому колу ходимо, і ті ж самі люди потім виїжджають в міста, оселяються в містах, покидають ці села і починають лаяти ту ж владу, яку вони обирали. От приблизно так це десь виглядає. Дякую, пане Олексію. От ви вірите, що, наприклад, простий французький фермер, зважаючи на корумпованість наших чиновників, на надмірний тиск оцих всіх так званих контролюючих структур, напевно, їх найбільше всіх в Європі, так, разом взятих, що він захоче, тим більше в нас нестабільна ситуація, по суті, гібридна війна, і чи захоче він вкладати гроші в землю, щоб тут заробляти? Ну, авантюристов всегда хватало, и авантюрист в любом случае может такую ситуацию использовать для того, чтобы тобто це вынято снять, може бути? Ну, конечно, снять сливки как можно быстрее и потом уйти отсюда. Такие, ну, такие ребята есть, и они, в принципе, я думаю, как раз и пользоваться будут такой ситуацией. Почему Мансарта, або якісь великі холдинги, вони можуть своїх фермерів, які в них там теж сюди кинути, як перший загін? То, что касается больших каких-то, да, холдингов или транснациональных компаний, корпораций, вернее, то в данном случае, конечно, им эта ситуация очень интересна, потому что у них есть достаточно финансовый ресурс для того, чтобы в каких-то определенных рамках держать тех людей, которые сегодня у нас представляют власть. Ну, подкармливая их финансово. Да, то вы чувствуете загрозу от таких властных структур для нашей экономической независимости? Конечно, конечно. И поэтому, говоря о рынке земли, надо изначально исходить из позиции, что у тебя есть сильное государство. Нас, вот на этом пока что перервемо, бо у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Да, в мене питання таке, в мене не питання, а як коментар такий. Будь ласка. Що говорять ваші гості, що в людей є паї, а вони їх не хочуть обробляти. Обробляють у нас паї, але вони ж нам не вигідно, тому що закупляють зерно трейдери, зерно забирають задарма, а щоб купити добрива і купити диспаливо
самі знаєте, яка на нього ціна. А дякую. Ціна на зерно зараз на пшеницю. Дякуємо. Вот и возвращает к теме сильного государства. Сильное государство – это прежде всего субъективность, да, в политике, субъектность, вернее, в политике. Отсюда проистекают те люди, которые эту политику создают. Не вот эти вот мальчики, девочки, где в трудовой книжке первая позиция министр там, или замминистра, а те люди, которые прошли определенный путь и понимают, что такое строительство государственное. Те люди, которые действительно болеют за страну, за то, чтобы именно эта территория, ну, в границе которой, да, мы находимся, вела свою самостоятельную политику не только внешнюю, но и внутреннюю, создавая условия для своих людей, для своего народа, чтобы можно было создавать вот те продукты там, и осуществлять ту деятельность на своей же родной земле. Для этого не обязательно продавать, для этого можно сделать аренду. Долгострокового аренду. Очень многие, да, государства так и живут. В половине країн Европы, дорогие. А если мы возьмем там многие государства, я сейчас просто на память не скажу, но это есть, где вроде бы официально рынок земли существует, то есть я имею в виду, можно купить, продать, но для того, чтобы эту процедуру пройти, необходимо осуществить несколько шагов, которые ну, не каждому под силу. И особливые застережения для иноземцев. Естественно. Поэтому в данном случае, еще раз говорю, рынок земли нам категорически противопоказан только потому, что у нас на сегодняшний день разбалансирована государственная система. Почули, пане Олександре, по сути, глядачка, дозвонювачка, вона якби до вашої тези апелювала про те, що дійсно часто так є, стала така думка, що орендар, за, грубо кажучи, за два мішки дерті продає свій пай, бо через те, що він лінивий. Ні, ну дивіться, не всі ліниві. Є частина просто тих людей, які мають ці паї, давно вже виїхали в міста. Ну, це ж теж ситуація. А отримувати, є райони, є регіони, де платять і по 16, і по 17 тисяч за гектар. А є де набагато менше. Це ж залежить від землі, як її використовують і яка компанія орендує. Тобто це теж різна ситуація. Але в чому, ну, дивіться, в чому... Зараз ви поки зберіться, да, з думками, ні, у нас є телефонний, да, дзвіночок. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Вечір. А скажите, такой вопрос. Значит, у нас же политики боятся, что землю продадут иностранцам в основном, так? Ну, люди боятся, в том числе политики накрутили також людей. А скажите, не боятся люди, что иностранцы в селах поскупляют пустующие дома вместе с земельными участками и переселятся к нам в страну? І будуть у нас жити, а у нас точно такий же ж. Дякуємо. Ну, це є. Більше того, я підозрюю, що якщо б на державному рівні запропонували, скажімо, країни там Євросоюзу кілька мільярдів доларів, щоб, скажімо, прийняти на наші пустуючі землі, а дійсно цілі села вимирають. Наприклад, там прийняти там 150-200 тисяч сирійців працьовитих, які на в себе на пустелі виробляють набагато більше продукції, ніж у нас на чорноземах. Я думаю, що наша би влада з радістю погодиться. Продовжте, будь ласка. Проблема в тому, що їх дуже багато. Вони якраз ті, що працьовиті, вони в нас живуть і працюють нормально, і інтегрувались. А от ті, що не працьовиті, вони переважно в країнах ЄС, бо там можна не працювати, да, і отримувати. Ну, але, да, не про це зараз. Ситуація в чому? Звичайно, в конкуренції. Це зрозуміло, що якщо є великий холдинг, так, який працює, який має великий земельний банк, і він скуповує це зерно і так далі, то, звичайно, йому конкурувати неможливо. Але в той же час, дивіться, яку нам пропонують модель. Нам пропонують модель законсервувати цю систему, нічого не змінити, нічого не пропонуючи натомість. Навпаки, вони кажуть, хай у вас заберуть ще більше землі, хай не буде конкуренції, хай буде 2-3 гравці оцих на ринку. Які сіють одне й те саме, ні кадастру. Да, одні, які сіють одне й те саме, якісь, а є ще інше питання. Землі державної власності, так звані землі запасу. Це найцікавіше, бо це отак, куди не подивишся, а де ця земля? Ну, вона віднесена до запасу, а в кого на балансі? Місцева чи державна? Ну, зараз подивимося, а хто його вимірював, там, визначав в натурі, що називається, чи особливо по кадастру. Особливо цікаво, земля якихось там наукових інститутів, академії наук, як правило, оброблена, доглядана.
оглянута і не дуже виснажена. Ну, от, слухайте, державна у нас, значення. Здається, от радгоссовки де був, де окружна дорога велика, так, отут. Так. Подивіться, зараз там радгосп, да, мав би вирощувати якусь капусту чи ще що-небудь. Там вже будують 9 чи які там поверхівки, отак от добудовують вже від Вишневого до Києва. Ну, от вам земля приблизно державного, от вам ситуація. То де ж правда? Хто ефективний власник? Зміна цільового призначення землі – це завжди була мафія. Правильно, де корупція? Так де корупція? Корупція в тому, що забирають цю землю, змінюють цільове призначення, будують там потім, а вони розказують нам, що ця земля має оброблятися і так далі. Біда, корупція не в тому, що сидять основні гравці на ринку, які через порти вивозять зерно і так далі, сировину, і не вкладають ні копійки в села. От де корупція. А для того, щоб її забрати, треба збільшити конкуренцію. А підвищити конкуренцію можна тільки гарантувавши право власності. І не тільки на землю, а й на інші активи. Дякую. Бачите, от представник чітко ринкового погляду на землю і на стосунки на землі, на земельні стосунки. Можете щось заперечити? Ви все ж таки себе декларували як противник, щоб земля була товаром? В даному випадку, да, я категорично противник, щоб земля була товаром, исключительно исходя із тої ситуації, в якій ми знаходимося. Ну, але дивіться, пан Олександр правду сказав, ну як без земельного кадастру, без земельного банку, ну це виглядає як мінімум поспішно. Ну це правильно, ну здесь как бы апелировать к этому нечего, потому что он прав в данном случае, потому что каким образом вы собираетесь создавать этот рынок, если нету инструментов для этого? Просто-напросто мы хотим продать землю. Не, Виконання цієї реформи буде ряд законів, який вже ряд ухвалений. І про кадастр, і про все це буде врегульовано, понятно, звичайно. Ну, вопрос, а в публічному доступі є ця інформація? Ми ж не владеємо інформацією у кадастрі. Що взагалі відбувається у нас з земельним, так називаємим, банком? Він, в принципі, є, да? Но формально він просто не оформлений. Його нету, как бы, на бумагі. А в природе-то он существует. Люди-то, допустим, на местах-то знают, где чего, куда и чему принадлежит. Но в данном случае эти люди не могут, многие из них не могут этой землей пользоваться, потому что, зась, есть другие интересные ребята, вам... которые готовы этим воспользоваться. Поэтому, еще раз говорю, задача государства в данном случае контролировать работу, вернее, деятельность тех людей, которые используют землю. Это первый нюанс. Второй нюанс. Для того, чтобы эти функции выполняло государство, государство должно быть сильным, сбалансированным, а не то, что у нас на сегодняшний день происходит. Потому что люди, которые используют землю, обрабатывают, они могут напичкать ее химикатами, пестицидами, это все уходит в грунты, дальше идет отравление экологии, травятся украинцы, жахіті. И мы болеем. Ну вот на простом языке я пытаюсь объяснить. Вы сможете потом продолжить разговор потом, уже как сейчас перейдемо до інших програм. Я дякую нашим гостям за цікаву розмову. Це була програма Prime Analytica. Я її ведучий Руслан Коцеба. Зустрінемося завтра рівно о 18:00. Нагадую, усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтеся, попереду багато цікавого.